ті, хто загинув у пеклі Іловайська. В Україні вшанували пам'ять захисників держави. Евакуація під вогнем. По аеропорту Кабула завдали ракетного удару. Як вудка та поплавок сприяють реабілітації. На Київщині люди з інвалідністю змагалися у спортивній риболовлі. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Нову добу на фронті. Проросійські збройні формування почали з чергового обстрілу біля Новозванівки. Ворог атакував наші позиції з протитанкових і автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Вдвох українських армійців поранено на сході країни минулої доби. Один боєць у тяжкому стані. Загалом 9 порушень режиму тиші. Поблизу Широконого противник стріляв із заборонених мінометів 120-го калібру. Неподалік Золотого, Попасної і Причепилівки з гранатометів і стрілецької зброї. Чергові судові засідання у так званій справі Хізбут Тахрір сьогодні відбудуться у російському Ростові. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За її словами, на засіданні очікується розгляд справи по суті. На лаві підсудних 6 кримців. Серед них, зокрема, вчитель, якого безпідставно ув'язнили за активну громадянську позицію. Денісова закликала представників міжнародних правозахисних організацій відвідати незаконні судилища, аби не допустити порушення прав несправедливо утримуваних громадян України. Пам'ять захисників, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, вшанували напередодні. 29 серпня – річниці Іловайської трагедії, найбільш кривавої за весь час війни на Донбасі. Тоді у серпні 2014-го у зоні Іловайська загинули 366 українських бійців, понад 400 зазнали поранень, більше як сотня потрапили в полон. Півтори сотні досі вважають зниклими безвісти. Наш Ігор Левинок поспілкувався з тими, хто пройшов пекло Іловайська. А скільки років вам? 34. Звідки ви родом? Родом з Донецька. З самого Донецька? З самого Донецька, Кіровського району. Павло народився і виріс у Донецьку. І він той, хто влітку 2014-го першим пішов у військкомат, аби захистити свій край. З мамою говорили, вона там розповідала, що... Я її бачив годів 3 назад. Що, ви не знаєте зараз? Ні, немає ніяких, ні зв'язку, нічого. Не знаєте, них, там, зв'язь тепер Фінікс, та... немає з нею зв'язку ніякого. А бачив годів 3 назад. Угу. А брата з часів війни зовсім не бачив рідного. Павло був там, Іловайськ, гарячий серпень 2014-го. Трохи знітився, коли зайшло про те бойовище. Це була наша неопитність. Ну і на те время відсутність зв'язку. Це саме велика проблема була. Між військами не було ніякого толкового взагалі. Не розуміли, де які знаходяться війська, де свої, де чужі. Це все робилось почти з мобільного телефону. Він вийшов із того пекельного оточення. Кілька днів без води пробиралися полями у соняшниках. Згадувати ті події без сліз тяжко. А що вас зараз до сих пір ще тримає в окопах? Обіда за рідну державу, за тих друзів, які в мене, хто є ранений, він без ноги. Ходить по дворі, один з паличкою ходить, один умер у мене на руках, ще як виходили з Іловайська. Йому пахову вену скрило в осколок, він умер у мене на руках практично. Я до нього підбіг, він в той момент тільки сказав останні свої слова: хлопці, уходьте, мені все. Ми тільки вийшли, понятне діло, що він там де сидів під деревинкою, так і сидів. Бої за Іловайськ стали наймасштабнішою військовою операцією України з моменту відновлення незалежності і водночас найбільшою трагедією української армії. Генпрокуратура цього тижня зробила заяву. Росія заздалегідь планувала розстріл українських військових. Керівництво Збройних сил Російської Федерації фактично вводило поступово в оману і заманювало наших військовослужбовців в так звані зелені коридори, мається на увазі, для того, щоб ми погодились на умову виходу по безпечним коридорам. Водночас, вже під час переговорів, облаштовувались вздовж
узгоджених маршрутів, засідки, укріплення позицій для того, щоб в подальшому здійснити віроломне вбивство. В матеріалах кримінальних проваджень зосереджені численні докази, як свідчення, так і фотодокази наявності таких дій, що після того, як наші військовослужбовці склали зброю і не могли вести бойових дій, не могли захищатися, вони були розстріляні представниками Збройних сил Російської Федерації. Із Донецької області Ігор Лавинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Президент України вилетів до Сполучених Штатів. Із Джо Байденом Володимир Зеленський зустрінеться 1 вересня. Зустріч українського та американського президентів перенесли на прохання американської сторони, адже 31 серпня спливає час, коли США мають вивести своїх війська з Афганістану. Згідно з програмою візиту, Зеленський 2 дні пробуде у Вашингтоні, а 2 вересня відвідає Сан-Франциско. В рамках цієї поїздки планують підписати документи щодо оборонного партнерства, а також співробітництва у космічній сфері. По міжнародному аеропорту Кабула випущено 5 ракет. Неподалік літовища упала лише одна, решту перехопила система протиракетної оборони. Про постраждалих не повідомляють, повідомили. Невідомо поки також, хто саме цілив. Напередодні ж американці ракетним ударом знищили смертника на автомобілі, начиненому вибухівкою. За інформацією розвідки, бойовик Ісламської держави мав підірвати себе під час евакуації військових біля литовища. Унаслідок цієї операції загинуло 9 цивільних, це члени однієї родини, серед них 6 дітей. Тим часом операція з виведення американських військ з аеропорту триває. Завершитися вона має завтра. Близько 100 країн, зокрема й Україна, планують продовжити евакуацію з Афганістану після 31 серпня. Держави підписали спільну заяву та отримали запевнення від талібів у тому, що ті випускатимуть за кордон осіб із документами на право в'їзду до будь-якої з цих країн. Ще напередодні іноземні держави заявили про завершення евакуації цивільних із аеропорту Кабула. Водночас їхнє керівництво визнає, що не в змозі забрати всіх, навіть власних громадян. За 2 тижні тільки США вивезли з Афганістану понад 100 тисяч людей. Наші кореспонденти поспілкувалися з тими, хто втік з Афганістану до України. Зачинені банки, черги по гроші. На вулицях більше військовиків і менше жінок. Нова влада, нові правила і нові державні символи. Після 40 років війни Афганістан занурився в іще більший хаос. Люди тікають із країни. Мене звати Амджадж, я з Кандагара. Там довго були бої, а потім прийшли таліби. Роботи більше немає, нічим годувати дітей. Тому я зараз тут, у Пакистані. А ще тисячі людей 2 тижні фактично живуть під стінами аеропорту в Кабулі. Евакуаційні рейси злітають щогодини. Субота, пів на 4:00 по обіді, у Борисполі сідає вже 4-й евакуаційний рейс із Афганістана. Ситуація в Кабулі небезпечна, тому він, скоріш за все, останній. На тамтешньому литовищі цивільний сектор аеропорту вже не працює. Військові та таліби обіцяють зачинити 31 серпня. Пасажирів годину ретельно перевіряють військові і люди в санітарних костюмах. Прибулих із Афганістану випускають із літака й одразу садять у автобус, так аби журналісти не могли зняти. Нам пояснюють, усе це з міркувань безпеки. Того ж люди 24 години в дорозі, стомлені. До преси виходять лише кілька евакуйованих. Шаріф Шаруф прилетів із дружиною і 6 дітьми. Він журналіст. Сам родом із Кандагара, жив у Кабулі і працював на західні ЗМІ. Деякі наші репортажі неприйнятні для людей, які зараз при владі. Тому в нас могли виникнути проблеми. Нас могли взяти в заручники, могли побити. А можливо, навіть і вбили б. Ми не знаємо. Колега Шаріфа Джавід додає, канадці допомогли їм зв'язатися з українцями та організувати евакуацію. Найскладніше було потрапити на територію аеропорту. Ми прийшли в аеропорт. Українські військові спеціально заради нас вийшли звідти і провели на територію. Це було дуже складно і небезпечно. Останнім часом ми не бачили жодного американця чи канадця, який би виходив з аеропорту в місто. Аж так це небезпечно. І Шаріф, і Джавід планують далі прямувати в Канаду. В Америку чи Європу поїдуть ще кілька десятків журналістів, працівників ООН, яких евакуювала Україна. Згодом з'ясувалося, окрім цього рейсу, в суботу до Києва прибули ще 2. Де й коли вони приземлилися, журналістам не повідомили. Загалом за 2 тижні Україна вивезла понад 6 сотень людей. І серед них усі українці, які звернулися по допомогу до дипломатів.
Центри для біженців переповнені, а людям радять винаймати помешкання власним коштом або тіснитися у знайомих. За словами експертів, в Україні навали біженців із Афганістану чекати не варто. Максимум, що станеться в Україні, це зростання кількості афганських біженців, які транзитом будуть намагатися потрапити через Україну до ЄС. У нас завжди була така проблема. Цей маршрут дуже непопулярний. Набагато простіше афганським біженцям завжди було добиратися до Європи південним маршрутом. Тобто це Іран, Туреччина і туди далі. А от сусідам Афганістану і Європі варто готуватися до міграційної кризи. В Афганістані й надалі процвітатимуть злидні та безробіття. Економічно стабілізувати Афганістан не вдалося ні талібам, ні проамериканській адміністрації, нікому. Тому що економіка Афганістану дуже-дуже слабка, дуже залежить від зовнішніх фінансових чинників, від зовнішніх фінансових вливань. ВВП Афганістану станом на 20-й рік на 45%, 45-50% формувалося за рахунок зовнішньої фінансової підтримки. До того ж, в Афганістані закінчилася лише американська війна. Боротьба Талібану і місцевих політичних сил тільки починається. Анна Філь, Андрій Анастасов, телеканал «Інтер». В Україну на святкування юдейського нового року Рош Гашана прибуло понад 5 тисяч хасидів. Загалом цього року їх очікують до 50 тисяч. Захід триватиме в Умані. Свято почнеться ввечері 6 вересня і триватиме 2 дні. Понад півсотні патрульних поліцейських протягом 2 тижнів стежитимуть за безпекою як жителів, так і іноземних гостей міста. Правоохоронці вже отримали інструктаж і служитимуть у місцях компактного проживання і паломництва хасидів. 749 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 18 пацієнтів померли, майже 300 одужали. Найбільше інфікувань у Києві, у Чернівецькій та Дніпропетровській областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. У Києві напередодні потужна злива спричинила у центрі міста справжній потоп. Водою залило торговельні центри, вітер повалив дерева, а вулицями плавали авто. Окрім цього, підтоплено кілька станцій метро, тому вестибюлі певний час були зачинені на вхід та вихід. Рух громадського транспорту кількома маршрутами був тимчасово призупинений. Опади із грозою прогнозують у столиці і сьогодні. Дощитиме у більшості регіонів країни і тільки на сході буде сухо і спекотно. Одна людина загинула у США через потужний ураган Іда. Шторм 4-ї категорії набрав сили і вдарив по Луїзіані. Найбільше припало місто Новий Орлеан. Там затоплені дороги та пошкоджена інфраструктура. Без світла у регіоні залишилося понад 500 000 споживачів. Через небезпеку підтоплення жителі узбережжя Мексиканської затоки евакуювали, а підприємства зупинили. За прогнозами синоптиків, Іда може стати для штату найпотужнішим ураганом за понад 1,5 століття. Ми закликаємо вас не піддаватися спокусі, вийти на двір, поглянути, що відбувається. І заради всього святого, не виїжджайте нікуди автомобілем. Не варто. Якщо ви сховалися, переконайтеся, що ваше укриття – найбезпечніше місце у будинку. І залишайтеся там, допоки загроза мине. Ситуація з ураганом Іда надто серйозна. І ми очікуємо, що руйнівні удари стихії можуть тривати упродовж 24 годин. Під час лісових пожеж у Каліфорнії утворився вогняний смерч. На аматорських кадрах видно вихор полум'я заввишки кількадесят метрів. Рятувальники намагалися його загасити за допомогою бульдозера і пожежного гвинтокрила. До подолання стихії залучили щонайменше 1,5 сотні вогнеборців. Від середини літа США потерпають від лісових пожеж. Стихія охопила одразу кілька штатів – Каліфорнію, Орегона, Айдахо і Аляску. Масштабна пожежа в Мілані. Спалахнув багатоповерховий житловий будинок. Зайнялося на горішньому поверсі. Полум'я дуже швидко огорнуло всю споруду. Вогонь також пошкодив 20 припаркованих поблизу автомобілів. За попередніми даними, минулося без жертв та постраждалих. У будинку мешкало близько 70 родин. Усіх людей вдалося вчасно евакуювати. До Сербії з'їхалися фанати середньовіччя, лицарі та прекрасні дами, а також купці, ремісники та просто поціновувачі романтичної давнини зібралися на щорічному фестивалі поблизу монастиря Манасія у Деспотовиці. Що змушує сучасних хлопців та дівчат вдягатися у важкі обладунки та згадувати забуті у віках рецепти? Розповість Ольга Жудецька.
Брязкання зброї, іржання коней та музика давніх інструментів. Напевне, саме таким гамором, як якось 5 сотень років тому, наповнювалися риночні майдани та площі довкола турнірних арен. Атмосферу справжнього середньовічного міста цілком вдалося відтворити організаторам фестивалю в Деспотовці. Цими вихідними сюди з'їхалися шанувальники історії з усієї Європи. Ми приїхали з Будапешта. Нас запросив наш старий друг Торбі, з яким ми зазвичай їздимо на битву націй. На жаль, частина команди не змогла бути. Їм не вдалося зробити щеплення. Але тут ми об'єдналися з нашими словацькими та українськими друзями і формуємо команди. У програмі фестивалю лицарські бої, змагання лучників, конкурс на, як точніше, відтворення середньовічного костюму, дегустація давніх страв, музика, танці та ярмарок майстрів. Учасники дійства кажуть, такі заходи для них – це добра нагода поспілкуватися з однодумцями, а ще насолода від можливості поділитися зі світом своїм захопленням. Це трохи більше, ніж просто захоплення. Я привів у це хобі всю свою родину, хоча в житті у нас інша робота, інші професії. Але на середньовічному фестивалі чи під час підготовки ми беремося за традиційні тогочасні справи. Наприклад, я коваль, а також боєць у обладунках. Андрій – реконструктор із України. Залюбки ділиться з туристами давніми повір'ями про цілющі властивості певних мінералів. Хлопець полюбляє досліджувати середньовічні секрети виробництва. Каже, деякі з них не завадило б прийняти і нинішнім промисловцям. Я завжди кажу, що ми живемо в найкращий період у історії людства, але іноді я помічаю речі, які виявляються кращими, якщо зробити їх за середньовічним рецептом. Наприклад, чорнило. Я вважаю середньовічне чорнило набагато якіснішим, ніж сучасне промислового виробництва. Щоправда, попри захоплення романтикою середньовіччя, учасники фестивалю запевняють, перенестися в тогочасця не хотіли б. Адже одне – зануритися у світ минувщини на 3 дні, і геть інше – долати труднощі життя без сучасних переваг. О, ні, я не думаю, що тоді життя було кращим. Можливо, якщо ти був багатим, але багатих людей дуже мало. Тож я щаслива, що я жінка і живу у цей час, тому що нині у мене є права. Цьогорічний фестиваль у Деспотовці через протиковідні обмеження зібрав удвоє менше гостей, ніж зазвичай. Тож учасники з нетерпінням чекають наступних зустрічей із закоханими в епоху лицарів друзями з усього світу. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Нові досягнення у велосипедному фрирайді. Керолайн Б'юкенен стала першою жінкою, яка здійснила сальто вперед на маунтінбайку. Рекорди фіксували на перегонах у Німеччині. Австралійська спортсменка розповіла, що довго тренувалася перед цим змаганням і пишається тим, що стала однією з перших жінок, які взяли участь у такому складному і видовищному дійстві. На Київщині люди з інвалідністю змагалися у спортивній риболовлі. Ця першість вже стала традиційною, долучаються і поранені на сході військові. Найкращі рибалки братимуть участь у міжнародних змаганнях. Як вудка та поплавок сприяють реабілітації, розкаже Ольга Клюєва. А це хто у вас? Лотва. Олександра Дорошенка в житті 2 пристрасті – мистецтво і риболовля. Народний художник ще в дитинстві отримав інвалідність через травму хребта, після чого його світ на багато років обмежився стінами квартири. Каже, користь від таких змагань для людей з інвалідністю важко переоцінити. Це класна реабілітація, тому що це спілкування з природою, рух, життя. Виїзди на природу має велике значення. Чемпіонат зі спортивної риболовлі для людей на візках на Жуковому острові проводиться 12 років. Тут усе пристосовано до того, щоб змагання проходили в зручних і безпечних умовах. Доступно для людей на коляски. Тобто нема сходин, пандуси. Мета – показати, що ці люди можуть жити на рівних з іншими. Тому що спортивна риболовля – це одне з небагатьох змагань, де людина на візку відчуває себе рівним з звичайною людиною. Тренери і судді змагань у захваті від успіхів учасників. Починалося з 2-3 рибок, а закінчувалося 1,5-2 кілограми риби, пойманого за 2 години ловлі. За 12 років настільки виросли, що ми можемо їхати в будь-яку країну і змагатися в таких змаганнях, які проводяться по Європі. Після початку війни на Донбасі лави рибалок на візках поповнюють військовослужбовці, які отримали поранення в зоні бойових дій. Володимир Горенко захищав Дебальцеве і допомагає зараз братам по зброї повернутися до повноцінного життя. Хочеться допомогти тому чоловіку, який отримав там увечі або ранення якісь. Тому що, насправді, дуже цим людям тяжко психологічно.
То есть, если у них уже нету там каких-то конечностей или какие-то ранения, вот, и этим людям просто необходимо помогать и выделять какое-то внимание и морально, и психологически, ну и физически. Попри користь та популярність спортивної риболовлі серед людей з інвалідністю, земельну ділянку, на якій проводять чемпіонат, спортсмени можуть втратити. Адже базу, яка знаходиться серед елітних маєтків у Конча-Заспі, намагається привласнити приватна компанія. Тож, окрім організації змагань, активістам доводиться відстоювати свої права. Ольга Клюєва, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Влаштували свято, щоб допомогти тим, хто потерпає від війни. Українці в Брюсселі організували благодійний бенкет на кілька сотень людей. Як і для кого збирали кошти, розкаже Олена Абрамович. Музики, співи, танці, смаколики і українська кухня. Вареники з картоплею із сиром і з капустою. Голубчики! Цей бенкет на кілька сотень осіб організували силами усього 10 жінок – об'єднання українок Бельгії. Вони тиждень трудились на кухні, готуючись до свята. Вареників було більше як 500, 80 ковбасок, 60 шматочків сала, 30 багет. Ну, багато-багато. І не вистачає, тому апетити добрі. Гості свята – українці з діаспори та ті, хто переїхав сюди тимчасово чи нещодавно. Більшість у вишиванках, бо зібралися сюди, щоб відсвяткувати 30-річчя незалежності України. Я отримав цю вишиванку від своєї тещі. Моя – це мої прабабусі, тобто це їй майже 100 років. І для мене це дуже велика честь кожен день вдягати, коли ми маємо таке свято. Поряд традиційно продається крам, привезений з України. Кераміка, рушники. З міста Коломиї, в селі Воскресінці, є така родина Нібтак Костюків, вже там третє Нібтак покоління займається тканими виробами. Це все ручна робота. Є тут і легендарний бельгійський комікс «Тентен». Його найперше видання було саме про Голодомор в Україні. Називалось воно «Тентен у Україні совєтів». І його переклали на українську мову. Кошти, зібрані з продажу сувенірів та їжі, організатори традиційно передадуть на благодійність. Цього року обрали проєкт «СОС – дитяче містечко України», щоб допомогти дітям, які постраждали від війни на Донбасі. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна виборола 11-те золото на Паралімпіаді в Токіо. Марина Литовченко стала чемпіонкою з настольного тенісу серед жінок у класі 6. Крім того, українські спортсмени здобули ще 2 срібла та бронзу. У загальному заліку Україна нині на 5-му місці. У наших паралімпійців 47 медалей. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».